підробляли документи про інвалідність, аби переправити військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Ціна питання – 7,5 тисяч доларів. Трьох зловмисників, мова про 49-річного закарпатця та 47- і 54-річного жителів Львівщини, затримали поліцейські Закарпаття саме у момент отримання винагороди. Організатором був закарпатець, двоє його спільників з сусідньої Львівської області, тобто вони підробляли документи про інвалідність чоловіків, які, в принципі, мали б їм допомогти при перетині кордону. Однак ця група була затримана, всі її учасники наразі тривають, ще в справі досудове розслідування. Усі фігуранти справи перебувають у ізоляторі тимчасового тримання. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманим про підозру та обрання запобіжного заходу. За організацію схеми переправи через держкордон України чоловіків призовного віку, злочинцям загрожує до 9 років позбавлення волі. Ще одного закарпатця затримали поліціянти в Ужгороді. 57-річний зловмисник, який, як з'ясувалося раніше, судимий, збував гранати та приховував цілий арсенал боєприпасів. Його було затримано на гарячому, коли він, власне, передавав клієнту товар і отримував, відповідно, за це грошові кошти. Після затримання в помешканні на житловому, яке йому належить, наші правоохоронці провели додатково обшук і там виявили також такий невеликий склад боєприпасів. Все це вилучено, наразі відправлено експерту для дослідження і встановлюють джерело саме походження цих небезпечних предметів, як вони потрапили до зловмисника і подальшу його мету. Тобто наразі ми розуміємо, що одним із фактів був збут, але для чого йому була решта, така кількість вибухівки і гранат наразі з'ясовують. Зловмисник наразі перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. Чоловікові вже повідомили про підозру у скоєнні злочину. Слідчі готують клопотання до суду про обрання запобіжного заходу та наполягатимуть на безальтернативному триманні під вартою. За незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами йому загрожує до 7 років позбавлення волі. А загалом ситуація у Закарпатті повністю контрольована правоохоронцями, запевнила речниця поліції краю.